Пане Петре, доброго вечора. Доброго вечора, слава Україні. Героям слава. Я хочу вас привітати, привітати з Новим роком і сказати нашим глядачам, що з нами Петро Кузик, комбат батальйону «Свобода», один з найвпливовіших українських військових. За версією журналу НВ, це рейтинг, який вони робили, і для цього звернулись за допомогою до дуже багатьох експертів, які вас, пане Петре, назвали одним з найяскравіших і найвпливовіших, повторюю, українських військових сьогодні під час великої широкомасштабної війни Росії проти України. Скажіть, будь ласка, ну хоч трошки приємно? Да, безумовно, дякую. Це дуже приємно і таке звання несподівано. Я можу точно сказати, я, можливо, найнервовіший з українських військових, або на нарадах з начальством найнахальніший і найістеричніший, але я не думав про себе, що я найвпливовіший, да й не думаю так, відверто кажучи. Просто я, ну, знаєте, завжди відрізнявся тим, що не боявся десь там на тих же нарадах чи на планування бойових операцій говорити те, що я думаю. Інколи я думаю не зовсім добре про дії керівництва, тому були скандали з цього приводу. Може, це вплинуло, я не знаю. От. Ну, у нас були, у нас, знаєте, я ж підрозділ, ну так сталося, опинявся в самих гарячих точках, коли звільнили Ірпінь, Бучу, Гостомель, ми зразу попали в Рубіжне. Там масакра була, потім в Сєвєродонецьк. Я пам'ятаю, нарада, у нас виходить, ми в Сєвєродонецьк рухаємося вперед, одні з небагатьох підрозділів, які там знаходилися. Мене викликає один з генералів, я не буду поплюжити його честь в прямому ефірі, але от там, я як зараз на карті, мій підрозділ, і від нього намальовані такі прямі стрілочки на лінії ворогів. Тобто таке класне планування. Я говорю, це що, 42-й рік? У нас що, лобові атаки ще збереглися? Що ти пропонуєш мені? А це ж цельний генерал, я при всіх почав його авторитет під сумнів ставити. В общем, закінчилося обміном люб'язностями і, ну, і так далі. От якби мене назвали найскандальнішим, чи найістеричнішим, чи той, хто найбільше висловлював в обличчя неприємності начальству, це, мабуть, про мене. І як після цього вас начальство любити, скажіть? Так, а ми добровольчий підрозділ, ми, ну що вони, мене звільнити можуть? Ні, не можуть звільнити. Після війни, мабуть, будуть там вже доганяти. А зараз працюємо і працюємо. Але, пане Петре, як результат, після того, що є така дискусія, да, на етапі планування, результат це покращувало? Була якась корекція, яка призводила до більш гарних, ну, правильних результатів? 100%. Це і відрізняє українську армію, що час від часу чують нас. Більше того, ну, якби результатом є не просто виконане завдання, а життя обмежені життя. І, ну, інколи, наприклад, от у мене був такий перший, от в Рубіжному, мені, ну, там, до честі сказати, командир БТГР, який треба було вирівняти лінію. І я йому кажу, що треба вирівняти лінію, ми неефективно боремося. Він каже, ну, на мене заведуть кримінальну справу, бо він так очі вверх підняв. Микола Миколаївич, ми по сьогоднішній день з ним дружимо, каже, та, однією більшою, однією меншою робимо. І ми зробили, ми, в принципі, зразу ж після того налагодили ситуацію, і ми попалили купу танків, дуже ефективно почали працювати, знищили купу особового складу і перестали втрачати людей. Ну, є задачі, які мені там не подобаються, але коли то, ну, кажуть, от треба робити, тому що і робив, так було під Горлівкою, коли ми здобули і відбулися як ефективний, мені здається, ефективний підрозділ в міських боях, а нас посадили в поля, і мені це дуже не подобалося, у нас там по 10-15 поранених в день, і наказ будь-якою ціною утримати ту ділянку.
Тримали, і я там істеричив, все ж, але все одно, ну, армія є армія, сказали, треба тримати, і тримали. Ну, заради справедливості, треба сказати, як тільки ми звідти пішли, за 2 тижні його здали, ту ділянку. Не така вона і важлива виявилася, але, ну, наказ ми виконали. Тобто тут не то, що баланс, ну, інколи от, не подобається, але розумієш, що, ну, війна, треба цю роботу робити, нікому її, крім нас, нема робити. Так. А з іншого боку, коли вже зовсім, ну, безглузда ситуація, коли хочеться взяти, от, ну, я, знаєте, я один з тих, хто чесно вірить в Залужного, в командування і не дозволяємо собі там по дрібницях критикувати, там, ну, там форми нема, там, чи там їжа несмачна, чи якесь там приладдя не таке, як треба, чи його нема. Це все дрібниці. Але інколи, коли, ну, от на нижчих рівнях хочеться взяти за шкурку когось там штабника, да, там, який не вилазить із-за цієї карти, і привезти з собою на позиції, щоб він відчув на собі оці, ну, такі малопродумані накази. Людський фактор, нікуди від нього не подінешся. Але скажіть, пане Петре, якщо порівнювати ставлення до солдатів в російській армії і в українській, чим ми відрізняємося від них і вони від нас? Ну, це не порівнювання речі. Це українська армія, це навіть, ну, це ще не натовських стандартів, і може і добре, що не зовсім натовських стандартів. Мені здається, не все треба звідти отак прямо по картинки брати. Але ми відрізняємося від того, і це приємно радує мене, що людське життя для загалом, я кажу, є винятки, нюанси, але загалом людське життя солдата, воно цінне. І я відчуваю, що для нових командирів, для, ну, от життя солдата, воно є цінність. І солдата, наша країна, знову ж кажу, заради справи, є виключення. Я про них щойно сказав. Але загалом готова і буде вкладатися. Армія Росії, у них побудовано все на іншому. У них побудовано все на системі. У них життя солдата не вартує взагалі нічого. Є мета, є засоби і є система покарання, яка забезпечує виконання цієї мети. Все наближено до зековських або стандартів Другої світової війни. Реально, з розмовами з полоненими, я підкреслюю, з розмовами, бо я не допитую їх принципово, їх є кому допитувати. Ми тим, хто хоче спілкуватись, ми з ними по душам можемо поговорити. В них є система заградотрядів. У них, якщо говоримо про вагнерів чи там про іншу навалич, там, ну, там якісь ці приватні компанії, у них збережене покарання смертю за проступки, відхід з позиції, покарання смертю, здача позиції, покарання смертю і так далі. Тобто вони будують досягнення мети, о, там, на 3 стовпах. Перше, це страх смерті, який гонить людей вперед. Друге, це масовість цих людей вперед, які нічого не вартують. І третє, власне, це знецінення людського життя чи життя колективу людей заради цієї мети. У нас навпаки, я пам'ятаю, знову ж згадаю той же Сіверський Донець, коли приїхав президент туди нагороджувати, і бійців з нашого підрозділу нагороджував, то я думав, що це вже настільки політично важливо, що його не здадуть тільки заради політики, бо туди президент приїхав. Але, ну, вже були розбомблені мости, вже ніякої логістики, як ці на резинових човнах переправлялись. А я ще не маленький, я обов'язково раз за два перекидувався там. Та в На нар... ріжок, холодну воду. Ні, ну тоді ж було, це ж Сіверський Донець, тоді ж не було так холодно. І навпаки, це було корисно. Справа не в тому, справа в тому, що з'їздити в штаби на нараду, це мені вийти з позиції, переплисти в Лисичанськ через Сіверський Донець, прийти туди мокрим, послухати, поїхати назад. І коли приїхав президент, я думав, що політична вага вже Сіверського Донця стане такою, що його там будь-якою ціною не будуть здавати.
Але коли зрозуміло стало, що його нема сенсу утримувати, класти все більше людей, нам прийшов наказ на вихід, і, в принципі, організовано з групами прикриття вийшли, і все нормально, зберегли боєздатні колективи, не тільки наш, там десантники справа стояли, нацгвардійці зліва. Тобто наша держава думає про людей. Я бачу це на прикладах. Не завжди про це думають лінійні керівники нижчого рангу, але загалом в основу ставиться життя українського воїна і його професійна підготовка. Знову ж таки, є багато помилок. Зараз кидають на цілі підрозділи непідготовлені. Я кажу про вектор і різницю між нами і росіянами. Для московитів, для окупанта, для них головне виконати задачу, і у них є один там командир підрозділу чи командир сектору, чи його от він буде доповідати про успіхи. Всі решта, неважливо, успіх чи не успіх, їхня думка не цікавить. Їх нещасна доля закинула на війну, їхнє завдання або померти, або виконувати накази. І тому серед них так багато тих, хто хоче здатися в полон. Це один з виходів для них. Пане Петре, ми ще поговоримо про полонених росіян. А я вас зараз хочу спитати про те, що відбувається в Бахмуті, наскільки тяжко сьогодні? Бо ви зараз на передовій, ви дуже багато часу проводите саме на передовій. Що відбувається? В Бахмуті ситуація контрольовано, скажу так, колдовим кірзовим воєнним словосполученням, контрольована складна ситуація. Що за цими словами криється? Дуже важкі бої і системні. Зараз на свята трошки динаміка на деяких ділянках спала, але загалом картинка наступна. Коли сира погода, чи опади, чи зберігається болото, в окопі вода. Сам Бахмут, вороги зрозуміли, що в лоб їм взяти не вдасться. Вони почали обхідні маневри. Обхідні маневри – це бої за посадки, за кущі, за поля, за стежки, за кожне дерево. Укриттів немає, довозити немає як. Грузне все, будь-яка техніка грузне. Відповідно, боєкомплект на позиції заноситься на собі, поранених евакуюють до точки, там, де є притомна дорога, на собі. Бої постійні, 7-10 штурмів на добу. Ворог малими групами атакує постійно, ділиться там, от зеків пускають першими, їх знищують, поки зеків знищують, більш-менш професіонали заходять справа-зліва. Намагаються тиснути, динаміку не збавляють. Важкість у тому, що постійно рухається взад-перед лінія фронту, і то ми захоплюємо їхні позиції, то вони захоплюють. Працює з нашого боку, з їхнього боку артилерія, інколи налітає їхня авіація, інколи наша авіація. Постійно працюють реби, тобто такий проблемний зв'язок постійно. І це все оскільки ще застосовано багато підрозділів з їхньої, з нашого боку, і у них, і у нас постійно ще вивіряєш кожен, буквально кожну годину. Так, справа у нас ще змістилась чи пішли вперед, це наші чи вороги. Так, бачимо противника, це на нас наступають чи що відбувається. І постійно, от така робота. Складна робота, я вам скажу. Мабуть, з усіх локацій, які були, тут найважче працювати. Але ми потроху починаємо звикати до цього, це раз. По-друге, якось до погодних умов важко звикнути, але це вже не найбільша проблема. Найбільша проблема – дефіцит боєкомплекту артилерійського зараз. Оце турбує. Ворог, в принципі, не то, що успіху не мав, дуже великі втрати поніс на цих ділянках. І я думаю, що певний час вони захопилися цими політичними обіцянками взяти Бахмут і вкинули сюди дуже багато ресурсів. Якраз наша задача була і перемелювати цей наступальний потенціал, тому що ми бачимо, що там шалені втрати, неймовірно шалені.
Спочатку були взагалі картинки такі апокаліптичні, коли там поля і посадки засіяні трупами були, коли там можна було спостерігати, що з вбитого росіянина нове підкріплення російське не хоронить його, а здирає теплий одяг і тут же одягає на себе, і О, Боже. через півгодини він знов попадає під кулеметний вогонь, і це йому не допомагає. Інколи, коли ви наступаєте, десь заходите в посадку якусь нову, там знову ж таки вона завалена так само вбитими окупантами. Інколи навпаки є трагічні історії, коли окупант навалюється, підрозділ відходить і не може своїх 200-х і 300-х забрати. Були і такі моменти. Були такі моменти, що настільки плотно працювала артилерія, що вночі доводилось відкопуватись бійцям, яких вона засипала, по суті. Вночі трохи стихає обстріли, бо щоб не засікали, звідки вони працюють. Зараз ситуація вже вирівнялась, вже немає таких ривків лінії оборони. Вона більш-менш стабільно тримається. Відбулося злагодження підрозділів, обмінялись раціями. Я перепрошую, обмінялись раціями, обмінялись там контактами, всі працюють злагоджено більш-менш. Зараз ворог постійно там шукав, де є слабина в обороні. Ну, вони її зараз знайшли там на рівні Солідару, тиснуть зараз на Солідар. Ну, я думаю, що там теж стабілізується ситуація. Дадуть їм добряче по зубам, бо як тільки вони отримують серйозні втрати, оце в цьому передишка, бо поки їм там привезуть нових цих людей, поки пояснять задачу, можна хоч поспати. А якщо Я серйозні хотіла втрати... спитати, вдається поспати взагалі чи ні? Ну, на рівні командирів, ну, ні, чесно, ні, тому що там, ну, штурми відбуваються майже постійно, або провокації постійно. Відповідно, ну, якщо реально управляти боєм, то ну, сон десь 4 години на добу – це шикарний режим. І так само у бійців. Так само у бійців, на жаль. В таких умовах працюють. От якраз дякую вам, завдяки вам, журналістській роботі, мені б хотілося сказати, що там обороняють хлопці, які зроблені зі сталі. Що українська піхота, і вже нічого не треба нікому доказувати. Це ну, люди найвищого гатунку, і вони вже увійшли в історію. Хлопці, які, ну, про яких подвиг можна, які в нелюдських умовах творили чудеса. У нас були ситуації, зараз про них можна вже говорити, коли там ну, були підрозділи, які не готові до роботи в таких умовах. І залишали ділянки роботи. І нам доводилось розтягуватись, ну, за себе тримати і за їхню лінію тримати. Тобто і кількість людей обмежена. І були випадки, коли 3-4 українських захисника відбивали там 5-7 штурмів по 20 людей, які ну там постійно на них заходили. І вони вже, коли їх там міняєш, там поранені, я міняю, а він замість того, щоб змінюватись, каже: а хто мене міняє? А не почувши відповіді, каже: я не піду, я хлопців не покину. Кажу: у тебе нога простає. Каже: покладіть мене, я дайте кулемет, я рухатись не можу, але стріляти ще можу. Це факти, які ну, от, я з ним спілкуюсь. Був боєць, який на розтяжки підірвався, у нього осколок залетів в шию. Ми його силою так само евакуювали. А він втік з лікарні, вночі прийшов, тримає пакетик з антибіотиками, шия перев'язана. І каже: я ходити можу, стріляти можу, що я там буду лежати. Ну,
От такі люди там працюють. От такі люди. І це, ну, реально, там не поодинокі випадки. На рівні командирів рот у нас з двома пораненими, просто ми їм наказом уже, поки не через там, вибачте, таку нецензурно вже доводилось забирати, бо з двома пораненими лишався керувати. Є, ну, дуже багато травм, таких від артилерії, контузії і так далі. Ну, в цей період на цих ділянках це не вважається за поранення. Тобто, поки кров з вух не йде, ти, ну, от бійці Пане прийняли майоре, рішення. у вас скільки у самого особисто контузій? Ну, серйозних три, таких, що, ну, доводилось лікуватись. А таких, перша серйозна, я пам'ятаю, в Рубіжному була. Вони не могли, це якраз на 9 травня було. Вони використали, їм треба було до 9 травня взяти, пробити нашу оборону. Ми готувалися до цього, замінувалися і крепко там, ну, вдавалося нам стояти. І вони викликали авіацію. І якраз по, а там я працював, ну, по науці, що КСП управління має бути відтягнуто. Ну, ми там працювали в одну лінію з позиціями. І якраз по моїй позиції ударив літак. Три було, три залпи. Я пам'ятаю, що перший мене на коліна, так от прибило хвилю. Я починав вставати, і другий залп я вже вимкнувся. Мені потім казали, що ще був третій залп. Я прийшов в себе, коли боєць мене там, командир, по лицю почав бити. Я йому кажу, відставить бить командира по обличчю. Він там, Все все, нормально. да, якщо жартує, все в порядку. Ну, так було важко. Я до вечора ще пробув на позиціях, а потім, ну, потім на день потребував вже ліків і такого, бо почав втрачати слух і голова. Ну, серйозно так. Оце я відчув, що таке контузія. І друга контузія серйозно була під Горлівкою. Ну, там мене відкапували. Там, дякую побратимам, що знову ж таки є якась повага до командира. Не лишили трошки це. Завалили. Ну, от. Це Пане війна. Петре, Війна, а війна скажіть, дуже динамічна. так може вам також, ну, треба з передової зараз трошки полікуватися, поїхати? Ну, в принципі, це ж треба. Да, обов'язково. Я маю надію, що ми вже багато часу працюємо. Рано чи пізно десь якийсь ротаційний період наступить, і підрозділ буде відходити, і ми відійдемо. Ну, обов'язково я тоді там десь заляжу на тиждень в якийсь санаторій, можливо, якщо буде час. Поки ми виконуємо. Да ні, я не жив. Ну, я вам дякую, ви так мене героєм таким представляєте. Ні, Ні, я я нормально. не представляю. Ну, це є, це ж правда. Ну, навіщо? Ну, на біле, Дивіться. давайте казати біле, на чорне, чорне. Ви і хлопці всі, хто там, реальні герої такі просто. Я прекрасно себе почуваю. Я в шаленій фізичній формі. Дуже точно стріляю. І зараз на передовій воюють хлопці. Якісно, класно воюють, які в сотні разів стан гірше, ніж у мене. Тому ми, в принципі, і такі у нас правила є, і це, що важко поранених ми евакуюємо, а всі, хто може воювати, лишаються і воюють. І підрозділ, коли вже заслужить відпочинок, тоді весь підрозділ йде на відпочинок. NFT Супер Гордон. Крыса Путин пошел вон. 15 ноября стартуют продажи моей первой эксклюзивной NFT коллекции Супер Гордон. Всего 3500 ярких, необычных картинок, каждая из которых основана на моих мемах, которые вы хорошо знаете и любите. NFT сегодня – это не только перспективное и приятное вложение. Важно то, что часть денег от продажи коллекции Супер Гордон
пойдет на покупку разведывательных супердронов, которые помогают нашим защитникам изгонять фашистскую нечисть с территории Украины. Заходите на сайт supergordon.nft.com и следуйте простой инструкции. Каким образом можно стать обладателем одного из моих эксклюзивных NFT? Кстати, на моих футболках вы видите репродукции этих изображений из коллекции Супер Гордон. Если вам нравится, заходите на сайт и подписывайтесь уже сейчас. В Инстаграме на Супер Гордон NFT и в Телеграме на канал Супер Гордон. Умные и продвинутые уже там. Присоединяйтесь. Пане Петре, а розкажіть мені про цих щурів, які там напроти вас стоять, які на відміну від наших, от те, що ви розповідаєте, ну це взагалі для фільмів історії, так? Коли сам поранений, коли сам уже на ногах не тримається, а каже, ні, я не піду, тому що тут побратими є, і є ця і відповідальність, і реально життя готовий покласти за землю, за країну, за сім'ю свою. І навпроти стоять інші люди, які насправді не люди, які прийшли на нашу землю, які біжать з полю бою при будь-якій можливості, наскільки я розумію, те, що я бачу, те, що розповідають, і ті, хто в полон здаються. Справжні щурі такі, так? Які не знають, за що вони воюють. Там же напроти вас якраз, я так розумію, що і ці вагнерівці так воюють. І напевно, що і полонені у вас є саме звідти. Ось хто це, що це за люди, що в них там всередині, що вони кажуть, за що вони воюють, які в них переконання. І чи правда, що Пригожин їх реально там десь поруч приїздить і там щось сам робить, бо ці відео регулярно спливають в інтернеті. Ну, по Пригожину, почну з кінця, по Пригожину все-таки, мабуть, правда. І це їхня нікчемна така недолуга спроба вирівняти репутаційну ситуацію у цього бункерного карлика, який дуже там не вилазить нікуди. І вони бачать, що ну, не всі голосували за президента нашого, да, і я в тому числі там був іншої думки. Але все ж таки український президент приїжджає на лінію зіткнення, спілкується з військовими, не боїться. Приїжджають інші особи, там Буданов приїжджав до нас, на позиції прямо був там і так далі. І вони, щоб вирівняти цю ситуацію, пробують замістити це, ну мені так здається, тому що у Пригожина фах військового нижче плінтуса, це рішало і діятель, тому його приїзд – це виключно спроба піарно відволікти від питання, типу, що от український президент був, а коли російський президент приїде до своїх військових на лінію зіткнення. Ну, це єдине пояснення, чому воно вештається там. Це перше. Щодо Вагнерів, це не однорідна структура, це багатокомпонентна організація, яка складається з професійних військових, таких солдат удачі, які за гроші здатні на все. Чи це вийшло з тітушки на більш серйозний рівень, чи це спроба створити там а-ля легіон французький, там, це інше питання. Але в них є невеликий костяк людей, таких авантюрного складу характеру, які здатен на наглі специфічні дії. Але спецоперації в Сирії якісь там, це одне. Десь якась спецоперація по захопленню чи охороні офісних структур, це друге. А повномасштабна війна, не витягується конторка повномасштабної війни. І вони це самі зрозуміли. Тому їм треба поповнення. Поповнення вкрай неякісне, яке вони набрали. Вкрай, ну, їм доводиться, щоб утримувати їх на лінії зіткнення,
їм доводиться застосовувати покарання смертю. І тільки так вони можуть утримати своїх солдат. На випадки у нас воєнний з Білорусі півгодини в нас кидався з записочками з гільзами. Він писав записки, я хочу здатись, не стріляти. Запіхнув їх гільзу і кидав нас. Придурку повезло, що ми вже чуть гранату в ответ не кинули, але потім розібрали, що там всередині гільзи є папірець, який треба прочитати. Вони хочуть здатися, і вони постійно шукають, і вони здаються. Кожен день, повірте, от, ну, це не тільки мій підрозділ, от так на лінії зіткнення кожен день маємо полонених вагнерів. Екіпіровані вони вкрай погано, якщо це зеки або заробітчани. Відношення до них відверто скотське. Взяли полоненого, ну, я там з іншої позиції прибув подивитись на нього, дивлюсь, він побитий. Я вже думав, у нас не прийнято знущатись над полоненим. Це і відрізняє, бо ми вважаємо себе, вибачте за нескромність, воїнами, захисниками, а воїн має певний кодекс. А це знущання над полоненими, це якраз і відрізняє деградантів, криміналітет і людей, які до воєнної справи нічого не мають спільного. Ну, зрештою. Але дивлюсь, у нього ссадини такі, яким вже там тиждень. Ну, явно, що не тут він їх отримав. Хоча, ну, відверто, наші бійці не обтяжені гуманізмом там до кадировців, вагнеровців, окупантів загалом. І вони їх, як тільки бачать, намагаються знищити, але точно, ну, там, коли людина попадає в полон, вона може розраховувати на людське відношення. Можуть і цигарку дати, і чаєм, ну, ніхто бити не буде, зв'язану людину. Так от, про що йде мова? Я дивлюсь, у нього ці, ну, ссадини, кров запеклась вже така, десь там, ну, тиждень. І що сталося, кажу? Він каже, мене, він по спеціальності був цей турист, оператор протитанкових засобів, ну, ТУР, управляєма ракета, да, там, совєтський аналог Джавеліна. Там. І йому наказали йти штурмувати. Він каже, я просто висказався, чому я б турист, маю професійний, маю бути штурмовиком. Ну, страшно йти на позиції. Він каже, мене били 2 дні і потім ще 2 дні тримали в ямі. Потім витягнули з ями. Це з його слів. От за що купив, за то продав. Каже, нас пошикували таких зальотчиків в строй. І перед строєм така картина. Каже, виходить, людина раніше не бачила, новий командир. Каже, я розумію, страшно, погода погана. Укропом штурмувати страшно і важко. Хто відмовляється, скажіть, щоб ми розуміли, на вас не розраховували. Каже, 2 хлопці, каже, мене били, я вже руку не піднімав, я на опиті. 2 хлопці підняли руку, і каже, добре, відійдіть от сюди. Вони відійшли, перед строєм їх розстріляли. І каже, хто ще відмовляється виконувати задачу. Тому він вимушений був іти на цей штурм. І, скориставшись нагодою, що штурм захлібнувся, якраз уже наступив темний період часу, він нічого кращого не придумав, ніж кидатись на записками з гільзами і так далі. Бо декілька його колеги, а він в них був не впевнений, чи вони його не продадуть, чи вони здадуться з самі. І так по всій лінії здаються дуже багато тих, хто не витримує. У них дуже мало людей доживає до зарплати. О, я хотіла спитати, а скільки ж їм платять за це? Ну, з його слів, обіцяли приблизно 3-3,5 тисячі доларів. За місяць? Так. Да. Як для російських глибинків, вполне цілком гроші, але, знову ж таки, система покарань, система така, що вони цих грошей не бачать. Там або їх зрізають, або їх там штрафують, або вони банально не доживають до першої зарплати. Ну
Ну что, ребята, сейчас я вам покажу, с чем надо пить чай. Вот смотрите, что у меня есть. У меня в руках птичье молоко, Гордон в шоколаде. Это вкуснейшее птичье молоко. Ничего лучше в своей жизни я не ел. И вот у меня в руках зефир Гордон. Поверьте мне, ничего лучше в своей жизни я не ел. И это правда. Вот посмотрите, они у меня на тарелочке. Вот они, птичье молоко и зефир. Вот такая красота. Теперь смотрите, что у меня есть. У меня есть чашечка. Обычная вроде чашечка. Вот я ее ставлю. Беру чайничек и наливаю в чашечку. А теперь будем смотреть, что будет происходить с этой чашечкой. Я наливаю кипяток. Наливаю. Смотрите, что же с ней будет происходить. Ой-ой-ой, что с ней уже происходит. Посмотрите. Вот она, чашечка. Кто-то там проявляется. Мне кажется, это я. Отлично, уже проявился. И теперь смотрите. Вот конфеточки. Да. Не, ну это бомба. И вот зефирчик. Это две бомбы. На здоровье, ребята. Пане Петре, а що вони про Путіна думають? От з полоненими ви ж говорили, от реально, про Путіна, про Пригожина. Що вони про них кажуть? Ви знаєте, я вам відверто кажу. Я задавав питання, де вони стоять, яке в них озброєння, хто у них, які фахи їхніх командирів, мені цікаво. Мені цікаво, яке обладнання вони використовують, на яких радіочастотах, чи є у них трофейні наші станції, чи слухають вони і так далі. Буквально пару раз я... І вони дуже лояльні, вони всі, коли попадають в полон, якщо це тих, кого нам нещасних наловили з ДНР, ЛНР, вони з нами виключно розмовляють українською мовою, причому хорошою українською мовою, ті, хто пам'ятають її. Вони думають, що це, ну, підвищить лояльність до них. Вони всі погоджуються. Я жартома, ну, я вам перекину потім відео це. Я жартома вже питаю, кажу, от дам автомат, будеш за нас воювати? У нього з'являється вогонь в очах, каже, буду. А за що ти будеш воювати? Я кажу, за ідею. Кажу, за яку ідею ти будеш воювати? Ну, щоб всі свободні були. Читаєш, що шеврон свобода. Кажу, будеш за українську мову воювати? Буду. Ну, тобто, люди безпринципні, без, ну, загнані в кут. Є люди, які дійсно нещасні, які наловили на окупованих територіях ЛНР, ДНР, з яких сформували якісь там кізячі полки з атаманами, з усім оцею атрибутикою. Їм обіцяли, що вони будуть копати і стоять на блокпостах. А потім їх ловлять п'яними і кажуть, а, ну у тебе зальот, іди і відправляють на передову. Так оцих людей, зеків, оцих людей і представників малих народів, бурятів, удмуртів, кавказців теж, їх пускають от наперед для утилізації. Угу. Ними запросто можуть от послати, не кажучи, ми ж мінуємося перед собою, ну, ми працюємо в обороні, відповідно. Всі позиції перед нами заміновані протитанковими і протипіхотними мінами. І от вони прямо можуть в лоб для розмінування запустити отряд зеків. Чи там... Тобто отряд... замість саперів, так? Просто щоб собою розмінували. Ну да, да, да. Який, мало... який дешевий спосіб, ви розумієте? Прекрасно. Ну просто. Да. І мене це наштовхнуло на думку, от, що у них... Дві задачі. Перша задача – це захопити нашу територію, але якщо не вдається, то утилізувати небажаний елемент. Це ж класно, їм не треба, от вони зеків з тюрем понабирали, їх не треба охороняти, годувати, обігрівати, виплачувати якісь їм кошти. Просто перед днем зарплати раз послав на наші позиції і все.
Основне перед днем зарплати. Це не просто моя фантазія. Це вже у нас на лінії. 28 число ми розуміємо, що будуть посилені штурми, тому що гроші для виплат вони отримують, їхні командири отримують з 25 по 27. Це я знаю з блокнотів тих командирів, ну, які знищені були, ну, які попали до нас. Відповідно, на списки живих отримують гроші, потім посилають на штурми своїх підлеглих і тим самим собі організовують додатковий прибуток до своєї зарплати, тому що, ну, кожен штурм – це, як правило, 70-60% знищується тих, хто штурмує. Фантастично. Слухайте, і сміх, і гріх. Да, оцей чарівний блокнотик я передав Службу безпеки. Перший такий ми добули ще в Сєвєродонецьку, і по датам сходиться. Тільки кінець місяця починаються, ну, посилені штурми. Був нюанс в Сєвєродонецьку. У нас були розбомблені мости. Там же, знаєте, там, ну, дуже щільно все. Там це бої в місті, і заблукав їхній командир на Білій Ніві. Перепутав поворот до свого кварталу, поїхав на... Пане Петре, не чую вас. Щось зі зв'язком? Маю надію. О, чую. Чую вас. Я вас чую. Пане Петре, ви знаєте, ви пропали там, де ви казали про те, що хтось заблукав на Білій Ниві і потім пропали. Ну, це я казав, коли вперше ми добули таку цікаву бухгалтерію їхню. Коли їхній командир не повернув до себе в квартал, переплутав, поїхав до нас в квартал. Я кричав в рацію не стріляти, бо що мостів нема, машин майже не лишилось у нас. Але зробили друшлаг з тієї Білої Ниви і командира знищили. Але в нього якраз ми взяли цікаві документи і цікаві книжки. Ми їх всі передали в Службу безпеки України. І це ще було в Сєвєродонецьку. І потім та інформація з інших командирів, живих або знищених, яких до нас потрапляло, вони підтверджувалися. Тобто це не мої припущення, це, по суті, їхня бухгалтерія така. Клас. Кирило Буданов сказав, що ось у одному з свіжих своїх інтерв'ю, що весною Україна планує великий контрнаступ. До цього він сказав про те, що влітку будемо святкувати перемогу в українському Криму і звільнимо всю українську територію на період 91-го року. До цього часу, от якщо прослідкувати саме про що казав і публічно заявляв Кирило Буданов, ну ви знаєте, я б сказала, що всі його прогнози збувалися. Як ви на цю ситуацію дивитеся? Я дуже би просив Господа і був би щасливою людиною, якби це збулося, але я скептично до цих планів налаштований. По-перше, воєнна аналітика, така наука, яка розраховується завжди з найважчих сценаріїв. По-друге, я вам відверто скажу, у нас все ще величезний дефіцит в наступальних системах, в артилерійських системах, в боєкомплекті до них. І третє, у нас починає, це теж проблема, і, ну, про неї вже знають, це не секрет, у нас великий дефіцит лінійних командирів. Командир відділень, командир взводу, командир роти. Ті, хто мали досвід, вони, на жаль, або загинули, або отримали травми, або пішли на підвищення, і деякі підрозділи, які проходять злагодження, приходять, там наче теоретична частина є, а нема практичного досвіду. Ну, там, в умовах
динамічного бою, застосування різних видів зброї, важкої зброї, коли там танк запросити, коли там крупнокаліберний кулемет, де його поставити. Ну, такі от практичні речі. Це не рівня там генштабу чи рівня штабу округу і так далі. Це рівня там управління роти. У нас дефіцит кадрів кваліфікованих саме таких. І для наступальних дій треба накопичений комплекс, тобто накопичений великий боєкомплект, щоб обробити артилерію їхні позиції. Треба штурмове обладнання, це танки, БМП, броньовані машини. Треба штурмові загони, а це специфічна робота, це не оборонна робота. Штурмові задачі – це такий специфічний вид роботи, на які багато підрозділів не здатні. Треба саме штурмові підрозділи. Треба люди, які готові штурмувати. Треба багато чого треба. І я би хотів, я розумію, мені було б приємно чути, що все, літом закінчимо. Ну, мені здається, треба готуватись до вашого сценарію. Треба готуватись, що до літа ми перемелимо їхні, я так собі планую, що буде зараз десь на рівні лютого, на рівні весни, якась агонія, ще такий ривок, щось спробують вони довести нам, спробують чи Київ штурмувати, чи Волинь, чи якийсь там інший напрямок. Нам треба буде до літа це все знищити, і це буде непроста, важка робота. А після цього почнеться період повзучого такого нашого накату. Якщо нам вдасться знищити їхній цей ривок, відповідно до нас піде обладнання. Бо за те, що приходить зараз, це сльози, чесно кажучи. Я не кажу про Хаймерс, який прекрасно працює, я кажу, що дуже великий дефіцит артилерійських систем, особливо контрбатарейних систем. Просто їх не вистачає на всій ділянці зіткнення. І відповідно, я вже не кажу про танки, про авіацію, про ці всі прилади, які потрібні для серйозних штурмів. Про радари, про радіоелектронну боротьбу і так далі. І нам треба зараз витримати цю навалу, яка планується, яка очевидно буде, перемолоти їх, і це якраз при великій динаміці десь середина літа. Я думаю, ми заб'ємо останній цвях в труну цих наступальних їхніх дій, а далі почнемо накачуватись, позабираємо території, Крим і так далі. Зараз ми їх дуже важко відкинути. От якщо ми відкидаємо їх на декілька кілометрів від Бахмуту, це вже вважається успіх. І то ми їх відкинули від Бахмуту, а вони там на Солідарі знайшли там слабину, прорвались. Тобто дуже важко зараз їх сунути. І з такими темпами, я думаю, що до літа не впораємося. Дай Бог, щоб я помилявся. Дай Бог, щоб Буданов виявився правий. Я дуже цього хочу. Але мені здається, треба запасатись терпінням і готуватись до трошки гіршого сценарію. Десь ще рік-півтора. З цього моменту? Так. Угу. Пане Петре, скажіть, а яка у вас мрія на одразу після перемоги? Що ви хочете зробити? Однозначно. Обійняти дітей, виспатись. І я обіцяв наймолодшій донці Діснейленд показати. От я як чоловік маю, як тато, маю виконати свою обіцянку. Потім, вибачте, що кажу це в ефірі, тиждень-два буду крепко бухати, щоб зробити цю всю історію. А потім попробую і прикладу максимум зусиль, щоб стати знову нормальною людиною. Бо війна, вона віддаляє від нормальності життя. Дуже серйозно. Для вас війна почалася не 24 лютого, ви воюєте з 2014 року, з початку війни.
тоді, як вона і відбулася. Ви, крім цього, ви були успішним депутатом Київради від партії «Свобода». Тобто у вас біографія, ну, дуже яскрава, так? І я розумію, що це не можна порівнювати, але я у вас спитаю. Якщо брати ті бойові дії в 2014 році і потім, і брати те, що відбувається сьогодні, чим відрізняється це? Ця війна і та війна? Вона дуже сильно відрізняється. По-перше, динамікою. Дуже швидка ця війна. По-друге, цей етап оцієї війни, от я би так говорив, що є різні етапи, цей етап, який з лютого почався, він відрізняється антилюдяністю. Тобто, коли вони починали в 2014 році, це була певна авантюра з їхнього боку, і вони намагались, а, зберегти своє обличчя, і, б, вони, як не дивно, намагались загравати з українцями, ну, там, хоча б, принаймні, східною частиною нашої країни, яка, на їхню думку, була орієнтована. Зараз, мені здається, вони прийняли рішення, що українці їм не потрібні, і війна йде на знищення народу, який живе на цій території. Геноцид. Геноцид, саме так. І, на жаль, я не перебільшую. На жаль, я не згущую фарби. Та динаміка обстрілу мирних будинків, захисників. От я пам'ятаю там бої Донецького аеропорту. Біля там поранення я отримав перше на злітній смузі Донецького аеропорту. Ну, не було такої концентрованої ненависті. Були бої на знищення, і ми їх ненавиділи, вони нас. Але все одно не було концентрації. В Рубіжному ми порахували, на наш п'ятачок сипалось 500 снарядів на годину різного калібру. За даними, я з Резніковим спілкувався, за даними його міністерства, опади від 70 до 20 в різний період в день, 70 тисяч снарядів в день викидає Росія на нас. Ну, це там піковий період, звісно. Тобто, те, що ми коли звільняли Ірпінь, Бучу, я на власні очі бачив, це ж не то, що почитав десь в інтернеті, подивився, чи там от вашу передачу. І це сприйняття все ж таки через призму, через айфон, чи через там комп'ютер, вона фільтрує. Я на власні очі бачив розстріляних літніх людей на велосипедах. Я бачив розстріляну в потилицю маму і рядом її маленьку дитину. Тобто, кого у кого на очах розстріляли зі зв'язаними руками. Я бачив мирне населення розстріляне. Тобто, цей етап війни, він відрізняється ненавистю до українців. Ненавистю до нас з вами, до людей, які тут живуть. І очевидно, що цей етап спричинив, що вони, до них прийшло усвідомлення, що інформаційну війну вони програли, що вони ось-ось втратять Україну як можливість приєднати до себе. Хто в цьому винні? Не служаки ФСБ, які прорахувалися, не казнокради, які їх обікрали, а винні бандєровці. А бандєровцями став весь український народ, і їм потрібна територія, а ці люди, ми, відповідно, не потрібні. Оце страшне, тому що якщо їм дати виграти цю війну, вони будуть, от Буча, Ірпінь, це буде стандартна ситуація у всіх містах, вона така і була під окупацією. Повірте, ще світ здригнеться, коли широко люди дізнаються, що вони творили в Макарівському районі, там, де були під окупацією, туди, в Чорнобильській, в цій зоні, там, де вони знаходили мирне населення. Маріуполь. У мене боєць з Чернігівської області. Волосся дибки стає, що витворяли буряти і удмурти в цих селах. І як люди їм почали спротив, вони взагалі тоді оскаженіли.
Тобто, на жаль, це війна не більше, не менше, це екзистенційна війна, вона за право жити. От нас якийсь ублюдочний карлік свого часу вирішив просто своїм рішенням позбавити права жити. А ми ще, негодяї, не хочемо помирати. Пане Петре, ну мені здається, що Захід зараз дуже добре розуміє, хто є хто, і що цей карлік, він на Україні не збирається зупинятися. І він розуміє вже Захід загрозу безпосередньо для себе. І сьогодні він уже Путіна сприймає не як можливого партнера, а як ворога. І тому, саме тому, ну, все-таки допомога, ми за неї дякуємо і Америці, і Великобританії, і Польщі, і країнам Балтії, і нашим всім партнерам, навіть Німеччина, яка подумати собі колись, що вони нам зброю будуть давати, так? А вони дають і передають. І ось, ну, ми бачимо новини, то там, то там, то там. Ну, щось передають, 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 і все-таки ця зброя, ну, вона відчувається. Як ви от скажете? Ну, без неї нам було б вкрай важко. По-перше, мені здається, до кінця ще масштабів людожерності цього диктатора світ ще не сприйняв, бо як і ми з вами. Ну, от, я впевнений, що всі відчували, що буде війна. Але от я по собі суджу, що я думав, та ні, оминеться, ну не можуть вони настільки, от, ну, щось людське там має бути. І от мені здається, світ так само сприймає через призму людяності, що вони не хочуть вірити це, що в нашому сторіччі, в наші роки посеред світу є кровожерливий диктатор, які просто божевільні, але, ну, там, і ядерна зброя, і якісь стосунки, і компромати, і так далі. Тобто вони ще масштабів трагедії до кінця, ну, не те, що не усвідомили, відмовляються сприймати. Перший момент. Другий момент. Якби не надавали зброю, спочатку мало, потім більше, більше, але і все одно ще, я, повірте, дефіцит, нам було б вкрай важко, тому що наше обладнання, ну, будь-яке обладнання виходить, амортизується. На війні це з швидкими темпами. Це, ну, будь-який вид зброї дуже швидко на війні амортизується. Тому нам треба все більше і більше цієї зброї. І без допомоги партнерів цього неможливо було і наших успіхів, і на їхнє розвіддання дуже вчасно приходить. Mm-hmm. І обладнання їхнє на голову вище. Ну що там говорить? Від стрілкової зброї до точності артилерійської зброї, до зв'язку. Ну, все краще, ніж, хоча там люблять деякі категорії совок хвалити, але всі види зброї, які надані партнерами, вони на голову вище. Да, в них є нюанси, от, наприклад, якщо артилерійські системи порівнювати, то вони далі, точніше, класно працюють. Ну, вони не можуть в таких темпах і в таких кількостях працювати. Радянська зброя, там червоні стволи у тих Д-30, але вони далі валять і валять. Сучасні зброї треба давати передихнути. Але це зрозуміло, тому що сучасний світ не планував війни в таких масштабах, з такою динамікою, з такою концентрацією ненависті. Тому і цієї зброї, можливо, не так і багато, бо і боєприпасів до неї. Бо, ну, світ прямував в військовому плані з'ясування стосунків через військових, все ж більше, і ми до цього прийдемо, до спецоперацій. Ніхто отак от не буде воювати з народами і не збирався в цивілізованому світі воювати з народами. Ця армія з'ясовувала стосунки з армією на рівні, я кажу, якихось локальних спецоперацій і так далі. Але Росія затягнула нас в такі, в якісь реінкарнацію першої і другої світових воєн з окопами, з усіми артобстрілами і так далі, з мільйонними витратами боєкомплекту. І от повернулись, так, чую. Ви пропали
Да, ви пропали, коли казали, що Росія нас затягнула в таку війну, коли з мільйонами пострілів, витратами боєкомплектів. Ну так, да, як пітікантропи воюємо. Ну, от вони нас опустили на свій рівень, і ми вимушені так воювати. І тому без допомоги західних партнерів, ну всіх, не тільки західних, більше 50 країн в антипутлерівській коаліції, без них нам було б вкрай важко. Я думаю, ми б мали шанс на перемогу, бо з народом воювати неможливо, але це було б дуже великими жертвами, ще більшою втратами крові. Але тим не менше, добре, що цивілізовані країни починають розуміти антилюдяність цього режиму. І саме головне, що вони починають розуміти, що тут історія не про Україну. Тут історія про протистояння цивілізаційних цього розвитку. Тому що або от така система себе зберігає, по суті фашистська, реінкарнація нацизму, але в Росії. Да? Скажіть, який парадокс історії. Да, чистий фашизм, нацизм і Путін найголовніший нацист. І держава в них зараз повністю фашистсько-нацистська. Всі гасла, всі пропагандистські кліше, вони кальковані з нацистського Германії. Це просто, це як от, ну, сатана от, жартує і знущається над історією. От так воно відбувається. І добре, що цивілізовані країни з розумними аналітиками зрозуміли масштаб загрози і починають давати відсіч, починають, звісно, дуже обережно це робити, з огляду, ну, там, якщо там брати ту ж Германію, про яку ми згадували, що країна ще нещодавно була поділена на табори, ще агенти Штазі живіші, там компромати на них живіші, агенти впливу по всій Європі живі, ще гроші Газпрома не так давно майже лояльно заходили в різні фонди. Тому це все важко, але розвертається проти Росії, закінчиться катастрофою для Росії. І, ну от, на жаль, ми в такому історичному періоді, що я гедоніст по життю, ніколи не думав, що буду військовим, як не вилізу з 14-го року болота. Пане Петре, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Я дякую вам, дякую всім побратимам, дякую всім захисникам і захисницям, які безпосередньо на фронті, тим паче на передовій знаходяться. Я бажаю, щоб в 23-му році, в який ми зараз війшли, все ж таки сталася наша перемога. Щоб не довше, а давайте от так, щоб хоча б 23-му, бажаю вам, собі, всьому народу України і всьому цивілізованому світу. Я бажаю цієї перемоги. Дякую ще раз. Я дякую вам. Повірте, щиро, ви робите не менш важливу справу, тому що інформаційна війна – це складова загальної війни. І дякую вам, що ви на нашій стороні, і ми з вами робимо одну справу. Я вам дуже дякую, пане Петре. Слава Україні! Героям слава! Честь!